Компанія Allegro Music представляє власний бренд гітар Alfa Beta. Для створення концепції гітар і укулеле був запрошений італійський майстер-конструктор Алдемара Бруні, який спроектував якісні інструменти початкового і середнього рівня. Якщо ти гітарист-початківець або гітарист, який не хоче витрачати купу грошей на гітару, а душа вимагає пісень, то тобі варто звернути увагу на цей варіант. У кадрі Сергій з гуртів Orionix і Rockwell, за кадром Ігор Чилі, і сьогодні розглянемо гітару бренду Alfa Beta. Почнемо з того, що гітара продається разом з чохлом, що вже є безсумнівним плюсом. Дістаємо гітару і поїхали. Гітара ця шестиструнна, електроакустична. Голова гітари без зайвих вставок і дратівливих очей елементів. Виглядає приємно. Кілки на цій гітарі литі з чорного нікелю. Хромування бюджетне, але не найдешевше. Гриф виготовлено з дерева катальпа і він оснащений анкерним стрижнем. Накладка грифа з інженерної деревини. То не є топрівень, але виглядає круто, а текстура приємна і без дефектів. Пороги на цій гітарі з ABS пластику. Інкрустації крапками на місці. Гриф, до речі, вельми приємний на дотик і взагалі акуратно зроблений. Шов між накладкою і декою акуратний. Верхня дека, нижня дека і обучайка тут з масиву липи, що круто відбувається на звуці. Окантовка і капоріжки з ABS пластику. Підставка і кріплення виглядають досить, я б навіть сказав, стильно. Поріжок зі скосами. Все серйозно. Кріплення гудзики для ременя досить хорошої якості. Зроблені з металу, що дозволяє грати стоячи. Ну і форма деки у цій гітари – дредноут. Важливим елементом цієї гітари є наявність п'єзодатчика з преампом. Це дозволяє підключити гітару до будь-якого аудіопристрою, обладнаного лінійним входом. Преамп, в свою чергу, обладнаний ручкою гучності і п'ятисмуговим еквалайзером. Одна смуга регулює низ, дві смуги середні і одна високі частоти. Ще один бігунок – це регулятор чутливості еквалайзера. Само собою, тюнер в наявності. Лампочка недостатнього заряду батареї також є. Харчується цей звір від крони. Підключитися до преампа можна або стандартним моноджеком, або XLR-ом. Тепер, вважаю, самий час послухати цей інструмент. Гітара безсумнівно якісно і акуратно зроблена. Матеріали для такого бюджету цілком радують. Має відмінні характеристики, хороший звук, преамп і тюнер. Зрештою, простий, але приємний для ока дизайн. І ціну. До всього варто зауважити, що виробник дуже заморочився з деталями. Як на мене, одна з найкращих пропозицій на ринку по співвідношенню ціна-якість. Іншими словами, в цій гітарі є все, що дійсно важливо. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, тисніть дзвіночок. Ну а з вами був Ігор Чилі, Зоряний гість, Allegro Music і гітара торгової марки Alfa Beta.